Парламентське оновлення. Центральна виборча комісія опрацювала 100% протоколів. Перше засідання новообраної ради президент Володимир Зеленський хоче провести 24 серпня. В той же час, за прогнозом лідера партії «Слуга народу», депутати зберуться в проміжок часу між кінцем серпня та початком вересня. Проти дій «Арселору» криворізькі активісти зібрались на конференцію в столиці. Ми дишимо ужасними вибросами. Вот представьте, когда вы утром открываете окошко, а у вас подоконник засыпан серой. Вже 14-та. В районі вулиці Героїв АТО відкрили нову фітнес-станцію замість занедбаного пустиря. Конечно, нужна, ну как бы детям же нужно развиваться как-то. Конечно, будем приходить каждый день, отличная площадка. Подробиці дивіться далі. Вітаю вас. В студії працює Владислав Новіков. Розпочинаємо випуск новин на Першому міському. Про головне – далі. Парламентське оновлення. Центральна виборча комісія завершила опрацювання протоколів голосування за партії. В підсумку Верховну Раду проходять 5 політичних сил. Лідером парламентських перегонів стала «Слуга народу» і віддали свої голоси 43% виборців. Друге місце займає опозиційна платформа «За життя» – 13%. З результатом у 8% третя «Батьківщина», з невеликим відривом на четвертому місці «Європейська солідарність». Закриває п'ятірку лідерів партія «Голос» з результатом майже 6%. Згідно з розподілом мандатів, більше половини, а саме 254, буде в президентської партії. Парламент у новому складі зможе приступити до роботи не пізніше 10 вересня. У Центральної виборчої комісії є 15 днів з дня голосування на обробку протоколів. Тобто офіційні результати парламентських виборів ми дізнаємось не пізніше 5 серпня. Перше ж засідання новообраної ради президент Володимир Зеленський хоче провести 24 серпня. В той же час, за прогнозом лідера партії «Слуга народу», депутати зберуться в проміжок часу між кінцем серпня та початком вересня. Підвищити ставки екологічного податку та відкрити офіс представника президента в Кривому Розі. Громадські об'єднання нашого міста звернулись з відповідним листом до Володимира Зеленського. Усе через так званий екоцид «Арселормітало». Активісти навідались до столиці, аби детальніше розповісти про систематичне порушення підприємством норм екологічної безпеки, а також закликати владу довести розслідування по цій справі до кінця. Подробиці далі в матеріалі. Мы дышим ужасными выбросами. Вот представьте, когда вы утром открываете окошко, а у вас подоконник засыпан серой или черной пылью, которая блестит. Это значит, что это тяжелая пыль, в которой содержится металл. Така ситуація для криворіжців вже давно стала буденністю. А стан екології безпосередньо відображається на здоров'ї містян. В наших домах очень частые похорона. Основное, как раз люди умирают из-за сердечно-сосудистых заболеваний и легочных, то есть бронхи, легкие и так далее. Нещодавно СБУ відкрило справу проти «Арселормітал Кривий Ріг». Промгіганта підозрюють в порушенні правил екологічної безпеки. На думку слідчих, цим підприємство грішить ще з 2015 року. Активісти підтверджують, що такі порушення «Арселор» робив систематично. Перш за все, це виведення з експлуатації аглофабрики, що не відповідає жодним екологічним нормам навіть нашого вітчизняного законодавства. Це мало бути виконано після чергових численних перенесень, мало було виконано у 2015 році. Щорічний ефект, тобто не зменшення викидів від нездійснення цього заходу, 37 тонн викидів шкідливих речовин щорічно в атмосферу Кривого Рогу. Також СБУ підозрює «Арселор» у недопуску Держінспекції для перевірки дотримання норм законодавства на підприємстві. Напевно, є що приховувати, говорять активісти. Адже представники профспілки промислового гіганта констатують високий рівень захворюваності робітників «Арселору». Кожного року через це біля 300 людей звільняються. У більшості з них – онкозахворювання. Епікриз, який ми дивимося, практично у всіх один – онкологічне захворювання. Очень редкие другие, но практически у всех онкологическое заболевание. Но там же живут и люди вокруг завода. 60 тысяч человек живет вокруг завода, которое в металлургическом районе не находится.
Активісти обіцянкам промгіганта поліпшити екологічний стан вже не вірять. В приклад наводять постійне відтермінування зупинки роботи Мартенівського цеху. А це, за їх підрахунками, від 5 до 10 тисяч тонн викидів шкідливих речовин щороку. Навіть з урахуванням усіх останніх перенесень Мартен має бути закритий у 2020 році, 31 грудня. Але на сьогоднішній день ми вже чуємо риторику про те, що комбінату може не вистачити потужності по виплавці сталі, і Мартен буде працювати далі. Усі зафіксовані порушення громадське об'єднання Кривого Рогу передадуть листом до Офісу президента. Крім цього, активісти просять гаранта забезпечити об'єктивне розслідування справи СБУ проти Арселору. Насамкінець Володимиру Зеленському запропонували відкрити офіс представника президента у Кривому Розі, який займався би питаннями екологічної політики та безпеки. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, Перший міський Київ. 4 мільйони на обладнання Криворізького аеропорту. Саме таку суму планують виділити з міського бюджету для ремонту аеропорту. Все через те, що після перевірки Державіації були зауваження щодо його сертифікації як аеропорту міжнародного значення. Задля усунення недоліків необхідно закупити доглядовий матеріал для перевірки пасажирів і багажу. Також на проектно-кошторисному документацію для капітального ремонту покрівлі будівлі аеропорту необхідно 200 тисяч гривень. Ще більше 20 тисяч треба, аби завершити будівництво огородження території аеровокзалу. Гроші виділять з місцевого бюджету. Якщо на найближчій сесії депутати підтримають цей проєкт рішення. Виникла необхідність закупівлі додаткового обладнання, а саме рентгенотелевізійний інтроскоп, додатково ще одному, арочний металодетектор, ручний металодетектор і детектор вибухових речовин. Це обладнання, згідно до автоперевірки, повинна бути у складі аеропорту для забезпечення всіх норм авіаційної безпеки. Більше мільйона на світлофор. По вулиці Січеславська планують встановити новий світлофор. Про це заявили на засіданні постійних комісій депутатів міськради. Така необхідність виникла через постійні аварії, які трапляються на цьому місці. Тому для зручності пішоходів тут встановлять світлофор, який буде працювати за викликом кнопки. До речі, його вартість становитиме 1 мільйон 116 тисяч гривень. Така сума в бюджеті є, бо вдалося зекономити з минулих робіт та закупівель. Наразі проєкт встановлення нового світлофору проходить експертизу. У зв'язку з тим, що на даний час вулиця Січеславська дуже, як на мене, задля безпеки наших містян, пішоходів, обладнана дуже великою кількістю світлофорних об'єктів, то ми рахуємо, що це буде забезпечувати як безпеку наших містян, які не мають автівок і ходять пішки, так і буде повагою до автолюбителів, тому що якщо через кожні 100-300 метрів буде включати світлофор в режимі червоного, то скільки вони будуть цю ділянку їхати. Пішохідному мосту Бути потонний міст, який з'єднує райони Модер та Гданцівку, почали ремонтувати. Про аварійний стан єдиного способу для дорослих мешканців районів дістатись до роботи, а для дітей у школи ще на початку червня повідомив перший міський. Майже через 2 місяці міст почали відновлювати. До вирішення проблеми долучились співробітники Кривбас водоканалу. Робоча бригада вже наповнила повітрям камери потонного мосту для того, щоб підняти його на поверхню. Після цього планують провести капітальний ремонт конструкцій. Алкоголь, наркотики та постійні пожежі в покинутій будівлі по бульвару Маршала Василевського, 2, вже як півроку збирається молодь. Про це повідомили місцеві мешканці. Кажуть, що підлітки там вживають легкі наркотики та алкоголь, влаштовують чисельні пожежі, інколи навіть бійки, та запевняють, що всі спроби якось прикрити це пристанище завершувалися невдачно. Побувала в цьому місці Олена Трунова. Ось такі пожежі в цій покинутій будівлі постійно, стверджують люди. Ну і куди без бійок, це одна з останніх. В додатку
додаток до цього в цій будівлі ще вживають наркотики та алкогольні напої. Для зручності тут навіть спорудили лавку. Тут вони собі оборудовали лавочку, на якій вони постійно сидять. Вот это у них приспособление, они курят наркотики через это. Валяются пластиковые бутылки, все черное в копоти, постоянно пожарище здесь. Ну, вещи вот чьи-то валяются. Місцеві мешканці не в захваті від такого сусідства, бо як це покинути помешкання, вбудоване в звичайну багатоповерхівку. Скільки разів під час пожеж вогонь ледве не переходив на квартири, люди вже збились з рахунку. Окрім цього, звідси завжди лунають крики та нецензурна лайка. Збираються підлітки, потребляють наркотичні вещества, збираються ліця, лишені місця жительства, тобто готують собі тут кушати, зимою тут у них пристанище. Останнє час збираються компанія дітей, підлітків, 8 років і старше, до 20. Це постійний алкоголь, постійна нецензурна брань. Восьмирічні діти, і це не жарт, бо говорять самі за себе написи на стінах. Тому й неважко розібратись, хто тут постійні гості. Тут скрізь на стінах написане 3Б, це, між іншим, восьмирічні діти. А якщо порівняти з іменами тих, хто буцімто тут відпочиває, стає зрозуміло, що це одні і ті ж самі люди. Дістається і бізнесменам, бо поряд магазин. Його власниця запевняє, що з покинутої будівлі постійно збігаються таргани та щури. І під час пожеж щоразу ледве вдається вчасно гасити вогонь. Аби якось вплинути на цю ситуацію, люди почали шукати допомогу. Потім, як нам вже сповіли на наші жалоби, відповідали, які ми неоднократно вписали теж в відділ благоустройства, вони відповідали, що тепер там один собственник і... Как бы ему сигналы наши передают, но как бы единственное, что мы могли наблюдать за это время, это вот небольшая расчистка территории, как бы немножко вынос отсюда мусора. Якщо власник будівлі ігнорує поклик людей про допомогу, що ж тоді робити? Вихід є, і він єдиний у цій ситуації, кажуть юристи. Перше, що треба зробити, це офіційно довести, що місце дійсно покинуте та небезпечне. І там постійно знаходяться сторонні люди. Будівля, нежитлове приміщення, знаходиться у аварійному стані або у стані, який не відповідає нормам архітектурно-будівельних стандартів. В такому випадку треба, перш за все, звертатися до організації, яка обслуговує дану територію. Далі проводиться огляд, збирається комісія, і за результатами цього огляду складаються відповідні акти. Після складання відповідних актів йде звернення до органів місцевого самоврядування. А вже після органи місцевого самоврядування матимуть можливість надати припис власнику будівлі для усунення усіх виявлених недоліків. У разі відмови тому загрожуватиме штраф. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський. Більше пандусів та менше бар'єрів для пересування. Люди з інвалідністю розповіли чиновникам, що потрібно зробити, аби Кривий Ріг став доступнішим. Візочники просять запустити по місту більше тролейбусів та автобусів із низьким профілем, щоб містяни не мали змогу без сторонньої допомоги користуватись громадським транспортом. Крім того, в маломобільних криворіжців є зауваження щодо існуючих пандусів та поручнів. Вони часто знаходяться вище зросту людей на візках. Тобто приходить громада і так, ви мені, якщо розповідаєте про транспорт, то в мене тут же виникають питання щодо транспорту, питання, які я сьогодні озвучив, і вони дійсно дуже болючі, тому що я багато-багато років просто не маю змоги пересуватись містом вільно, якби мені того хотілося. Так, звичайно, є соцтаксі, на що мені часто дуже вказують, користуйтеся соцтаксі, дякую дуже, це прекрасно, але записуватись на чергу я не можу, деякі зустрічі планувати на 2 тижні вперед. Відзначу, з 4 по 7 серпня столична організація перевірить Кривий Ріг на доступність до людей з інвалідністю. Організатори запрошують усіх бажаючих проінспектувати громадські місця, транспорт та інфраструктуру на зручність для маломобільних груп населення. Знайшов травичку та залишив собі. На проспекті Миру оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції затримали чоловіка з марихуаною, яку той буцімто зберігав для особистого вживання. За словами чоловіка, наркотики він знайшов, але раніше цей же зловмисник вже відбував покарання за продаж заборонених речовин. Зараз правоохоронці встановлюють причетність затриманого до збуту наркотиків. Усі вилучені речовини направлені на експертизу.
втратив пильність та влетів у авто. Ввечері 25 липня велосипедист зіштовхнувся із китайцем марки «Черрі». Авто їхало по вулиці Січеславській з Кресо. В цьому ж напрямку по правій смузі рухався і велосипедист. За словами очевидців інциденту, водій двоколісного намагався щось дістати з кишені, тримаючи кермо однією рукою. На деяку мить чоловік втратив керування та в'їхав у правий бік легкової автівки. Містяна ушпитали до лікарні в важкому стані. Попередньо в нього діагностували перелам основи черепу. На місці аварії працював слідчий Криворізького відділу поліції, а також патрульні поліцейські. Замість занедбаного пустиря – фітнес-станція. Якісно нове місце для занять спортом для всіх бажаючих відкрили в районі вулиці Героїв АТО біля магазину «Будапешт». На офіційну презентацію майданчика прийшло до сотні дітлахів разом із батьками, дідусями та бабусями. Це вже 14-та за ліком фітнес-станція від команди нардепа Костянтина Усова. Веселі конкурси із приємними подарунками, танці та море позитивних емоцій і вражень. Як відбулось відкриття, бачив Олександр Фефілатів. Маленький Артем полюбляє висіти на перекладині, хоч і робить це поки що за допомогою матусі. Новенька фітнес-станція стала одним з улюблених місць для прогулянок для нього та багатьох дітей з сусідніх будинків. Звісно, потрібна, ну як би дітям ж потрібно розвиватися як-то. Звісно, будемо приходити кожен день, отлична площадка. Він вже ходить, йому подобається тут. Під час офіційного відкриття нової фітнес-станції всі охочі брали участь в веселих конкурсах та змаганнях. Переможці отримали класні настільні ігри для веселого дозвілля, а також змагались у різноманітних фізичних вправах. Така от настільна гра, я думаю, вона тобі... Так, і ще когось одного з хлопчиків, потім дівчата. 7, 8, 9, 10. Відкриття якісно нового спортивного майданчику стало справжнім святом для мешканців будинків по вулиці Героїв АТО біля 7 та 75 шкіл. Дійсно сучасних, абсолютно безпечних та обладнаних всім необхідним для занять спортом локацій тут ніколи не було. Були на відкритті й гості з інших районів, де вже такі майданчики успішно діють. Я сама живу, житель оттуда, з Рахманова. Поселок Степной теж туди їздять, молодь займається. На остановці Солов'ї. На остановці от зробили таку площадочку. Приїжджаєш 244-м автобусом і видно. Спасибо большое. Це вже 14-та за ліком нова фітнес-станція. Займатися на котрій спортом можуть абсолютно всі бажаючі. Відкриття майданчиків стало можливим завдяки сприянню народного депутата Костянтина Усова, який відреагував на численні звертання мешканців району. Приводьте якомога частіше дітей. Ми бачимо, вони всі зацікавлені. Вони хочуть займатися спортом. Бо діти – це наше майбутнє. І якщо діти будуть займатися спортом, то в нас буде рости сильна, здорова нація. І хочу побажати вам лише гарного настрою і виграти якомога більше призів. На черзі ще 6 подібних вуличних комплексів для мешканців міста. Детальну інформацію про місце та час їх офіціального відкриття дізнавайтесь на офіційній сторінці команди Костянтина Усова у Фейсбуці. Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко, Олег Нікітін, Перший міський. І на цьому все. Для вас працювала вся команда телеканалу. В студії працював Владислав Новіков. Гарних вихідних і до зустрічі.